8 березня, свято весни. Щиро вітаємо свято весни, дівчат і жінок, які вміють в своєму житті на перше місце ставити Бога. Щиро вітаємо дружин, які вміють берегти єдність своєму чоловікові, і яких чоловік також ставить на перше місце в своєму житті Бога, і розуміє відповідальність і за дружину, і за власних дітей. Світ змінився. Тепер, хто береже вірність, той має більше шансів вижити. Слава Ісусу!